Лікарі поставили радіону діагноз лейкоз, тобто рак крові. 15-річний хлопець пройшов 8 курсів хіміотерапії та 8 курсів променевої терапії. Але коли юнак повернувся додому за пару днів до дня народження, у нього стався ранній рецидив. Лікарі призначили пересадку кісткового мозку, яку не роблять в Україні. Щоб зробити операцію, радіон повинен увійти в ремісію та перебувати в ній кілька місяців. Йому негайно потрібен препарат вартістю в 130 тисяч доларів. Без цього неможливо провести операцію. Коштів у рідних і близьких вже не залишилося. Батьки Родіона просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя синові. Банківські реквізити ви можете бачити на своїх екранах або зателефонувати за номером 099 117 13 21. 099 117 13 21.